Що ви знаєте про угорців України? Ярослав Осмомисл – галицький князь. Про його велич згадувалося у слові о полку Ігоревім, а слово «Осмомисл» означає мудрість. У місті Володимир-Волинський князю встановлено пам'ятник, у Львові на його честь названо площу, а в містах Галич, Коломия та Стрий – вулиці. Йожеф Сабо – футболіст та заслужений тренер України угорського походження. Провів як наставник 32 матчі, що є другим показником в історії збірної після Олега Блохіна. Берегівський угорський національний театр імені Дюлеї Єша – учасник та володар призів низки міжнародних театральних фестивалів. У 2000-х роках ініціював проведення театрального фестивалю «Сталкер» на Закарпатті. Петро Могила – політичний, церковний і освітній діяч. Відкрив першу школу на території Києво-Печерської лаври. Був співзасновником Києво-Могилянської академії. Провів реформу православної церкви та освіти в Україні. Зарахований до лику святих. Золтан Алмаші – український композитор, віолончеліст угорського походження. Є автором багатьох творів та учасником музичних фестивалів. Як професійний віолончеліст, Золтан працює в національному ансамблі солістів «Київська камерата», член Національної спілки композиторів України.